Гравець Шахтаря після матчу юнацької ліги УЄФА зник у Бельгії. Ні, це не сценарій нового фільму «Залягти на дно в Антверпені». Це дивна реальність, яка в черговий раз демонструє, що у багатьох молодих футболістів, вибачте, насрано у голові. Історія Олександра Розпутька сьогодні облетіла всі спортивні і неспортивні ЗМІ і повспливала у багатьох телеграм-каналах. Тож в цьому відео спробуємо розібратися, що ж там сталося. Хронологія подій цієї історії дуже цікава. Олександр Розпутько, уродженець Горлівки, вихованець Академії Шахтаря, має відправитися із Шахтарем Ю-19 на матч юнацької ліги УЄФА до Бельгії. Для того, щоб виїзд за кордон міг бути оформленим офіційно, йому потрібно було подовжити контракти з клубом. Через це у першому матчі на турнірі він не зіграв. Розпутько підписує нову п'ятирічну угоду, летить до Антверпену, виходить там в основі Шахтаря Ю-19, проводить на полі всі 90 хвилин, допомагає своїй команді здобути перемогу 1-2, а потім він зникає. Розпутько не з'явився у літаку, його не змогли знайти в аеропорту, а трохи пізніше відшукали лише його складену ігрову форму. Одночасно із цим хлопець почистив свої соцмережі, повидалявши звідти все, ну і перестав відповідати на телефонні дзвінки. Здавалося б, схема традиційна для бейбі-боксників. Перетнути кордони, зникнути у пошуках найкращого життя у Європі. Але незвичності їй додає той факт, що сталося це із футболістом. Але це була не остання дичина у цій історії. Після того, як інфа про зникнення Розпутька стала ширитися мережею, брутальний футбол із посиланням на власні джерела повідомив, що цей тіпок всплив на Росії. І тут градус абсурду підвищився. Тікати на Росію через Європу – це номінація на премію Дарвіна. Також інсайдери повідомили, що цей гравець перебуває у контакті із агентами, які влаштували переїзд до країни 404 ще однієї гниди на прізвище Іванісєня, який спокійно продовжує грати за крила Совєта в Воркостані. Тож пазлик склався. Що ж собою являє цей Розпутько у футбольному плані? Хайлайтів з його феєричною грою на просторах мережі знайти неможливо. Але якщо вірити офіційному сайту Шахтаря, цей хлопець відрізняється класними підкатами та особливою цупкістю у середині поля. Ну, якщо він дійсно втік на Росію і ця інфа підтвердиться, то можна на сайті додати ще інфу, що він відрізняється абсолютною конченістю. Трансфермаркт оцінює цього персонажа у $50 000. Там є інфа, що він є клієнтом шаблійської агенції ProStar. За збірну України Ю-19 Розпутько награв 4 матчі. В футбольному плані можна сміливо казати, що цієї втрати ми не помітимо. Але для руснявої пропаганди ця історія просто справжнісінький скарб. Не здивуюся, якщо одного разу там знімуть гімняний серіал про героя-втікача. Ну а для українського законодавства це має бути цікавий сигнал стосовно того, кого і як випускати за кордон. Це такий собі ремейк історії з втечею стендапера Щегеля на футбольний лад. Ну а для любителя руского міра Розпутька в нас є тільки один напрямок – слідом за руським кораблем. Буде горіти у пеклі разом з іншими оркостанцями. Толік Тимощук не дасть збрехати.